Lei, a vezi că prea nibla tălea. Chi-a venit, doamna? A vezi, tălea, lei. Savinha. Para quem não me conhece, vou lhe dizer. Pumaga, libodo. Вода, бо та, бо я пробував лівень справити. Плаута є зден, сваретно не бо мила. Так? Плаута є зден, сваретно не бо мила. Учити упрашання, чесно, сам першу. Савіньо. Da dere. Лаза прошла. Уна. Щоб ушло так наприй, бо перекорачло найвища вищина лади. 90 галіта. А десь ще набу пронягало. Ой, я знаю, навіть хуже. Середа. Саме рука зло фейст. А то вона кмена рука. Першолі. О! Телеграф, він себе скоро дняється, вітер верете на бошоне. О! Чериця перша. Першолі. Телеглей. О! Мама мія.
No. Ta je držna, v redu. Nemam kaj druga zadelati. Skoliko imamo v garaži vode? O. Veš kaj, ali ti vam pa je zadelo, ne? Pa tam neče z nasip začelo. O. Glupo. Več je tajnja, več je zanimljiv to. Ja, itak. Najte smeri. Gura baja gor. Ale ti sebe kolodila tam. Ti? Tamle. A ti se postaveš, ti ga uzirješ. Se tam je polno posod, na ne, spokaj. Bože, kam je ne. Ko bo to pustilo, teda je ne nasnaga, pa tebe. Da se nato tele zlomo, tako je malo, da se mi tako nekaj zlomo. Pa če spita, da čelo pa mi je zlomo. O, te veš kaj zaprijo. Tako imamo mokre v vsakem primeru. Bilo zdaj više, ali pa? Zgleda. Na vsak je tako taj, da prije je više. Kod me na neko morje spominje, tle po polno vode. Pa to ne, morče je bilo. Dedele, bo tiste, kaj tiste na kištah? Ne. Bo je v zilu. Če ni tjela, to je mogli prit pa, da bi spravili v kaj. Le, le, ko gri, le. Jabka! A veš? Le, le, ko se spraznilo, le. To na morje, le, tako bi naraslo pa nazaj tako je. Ajde, pej ti pobirat. Tam na zandovih je še več, ko imamo to bogano škaj. Veš, kako voda se je tadolj poženja, pa pride po nazaj. Ti si rekla, da tu na morje spominjate. Ja, na morje. Le, dele gre gor. Da ja. Le, dele ovo narasla, tako bi pojente v vse baka nazaj. Tako valon. Tako da mu to je najboljši. Na tomle en klub, kaj tisti. Kaj? Uki, kaj tle, tomle je fricilo, čisto vse hlode, tiste. Vse pobrali? Vse odneslo. Pa menda je balu papež odneslo. O! Ja. Mislim, je baloni, kaj je tomle imel, već 20 balu. No je bilo fajn, ko sem videla, če zvrknem gledala, pa je tam na vrtu vidim en čisto plavim, pa tam ajmečki plavijo po vodi. Skleda.
цілу панораму один. Тут я перейду один. А то та є наша? Да. Ні, я то вірно. Поки ура. Клара ще до глазбене шоли не помогла прийти. Що? Клара. Вона ушла. Тут я зверідно не вам шла. Хабом по утак, моля. Лише сам больно расти з себе. Жогіця. Папа! Да, біж, па, як воку доставедла світовіду хобу, тобі сайний гурт Николь Боль дав, да не два тижа, да їх навіть двігану. Треба так я не поплавала, тля додолі посуду, то кільвога. Грозная. Сошла прыгнуть. Дала уровня одна из сковрых. Я крикнула банч, не банч, миром. Я вам не реку, что гасеница, сковрых, не надо, не говорю. Опа повністю. Зараз видим, да є вона лихіша, яку се продає на плавання. Я. Плавання в мочі. Тако я згубила, яку вредність. Угу.
Де па не мормо, ні камор. Ще у торговіно не. І ти петеля. Ось Олег радося буде. Дай, приди, я ось потім. Польсько наш. О, господ котник. Капець на яйця. Гляньте, тонечко на байка, а я половицю здобула. То пожирче вже, то кірше, що... Капець, доктор Шайка, гор. Ну, я дай нам, ну, сейчас сука. Я сейчас не буду горя. Я занимаюсь кей. Папа, чапа нужен. Немножко. Той дрета. Папа, потом меня узил, да? Конечно. То я то. Так это меня узил, как и нет. Так нам сам для тут трость партии тому. Тоже, дай бы голову. Тема, больше где надо спить. А там мене не ще, а ніки, хі. Пішли, бля. Ось ти що було зділи. Ось ми поїм, мов, переговорили. Гриби пішку, бля, бля. Ха? Гриби пішку, бля. А, ви ж так. Так пажи гриб. Ви що, бачу, гриби. Найновейша хіша. Я? Найновейша хіша у воді. Тут на муж три часи чи місця у воді йдуть. Назарі рикати. Ха! Так окоте у давніх-давніх часів. Живіло пра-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 пра людей. А як пай! Хоба тут бо воду наложу. А з гасними? Ага. Це чесно річа. Ха! Він покершов. Це тє чист. Я не на ту сторону. Він пішов. Ти мені ніх ще остав. Рік верс гри. Але він вас пул залив. Файн за нього. Так он на морі, ось спомнеш. Е, умру, бо тега ля на морі. Глікуй за там лякай, що тут отця, що та отця там лякав. Приприк, отом ледила йо. Ті? Із бетона. Ті? Не вим, чи з чого, там ле, коса смрике. А йо? А я, я, да не бо те, я хуштір, що там це шло. Ну, як чол за резерву. Сними те, як гриб у воді.
Šel jaz, zdaj sem gotovila, da se splača imeti škorne. Ну, это мне те чего-то. Я подумал, газета.